Honda почала продажі популярної моделі Civic зразка 2012 року. Від попередника машина відрізняється переважно ззовні. Силові агрегати не змінилися. Два бензинові мотори потужністю 100 та 140 кінських сил. Для Європи також пропонується двигун об'ємом 2 літра потужністю 150 коней. А наприкінці року має з'явитися іще одна пропозиція – 1,5-літровий дизель. Ціна на оновлений Honda Civic у старому світі починається від 17 000 євро.